наш міст пішохідний з дивовижним видом на Дніпро, але пошкоджений варварами. Скло пошкоджено. Тут обломки. Я дивлюсь. Ці обломки ракет. Тут побите скло розбите. Але ми це замінимо. Я думаю, що буде все. Це не такі цікаві, а там кратер. Внизу великий кратер. Добре, що тут поряд ніхто не постраждав, але це ми замінюємо, вичистимо. Зараз вже комунальні служби роблять, прибирають. Думаю, декілька днів ми зможемо і скло прибрати, замінити. Все буде відновлено. Міст вистає. Кожен все інше знаходиться в нормальному стані. Троси на місці. Все металові конструкції зроблені якісно і проблеми. Зараз приберуть і все буде добре. Ну що, хлопці, нормально все? Іспити зробили і поки що не. Добре, ну можна прибирати. Так, прибирайте, будь ласка.